На цьому місці був спортзал. Незвичайно невеликий, 18 на 9, ну, стандартний. Але життя тут вирувало практично 12 годин на добу. В спортзал прямий прихід був, прямо підсобку, все рухнуло. Це порушені були конструкції, і в спортзалі заняття стали взагалі неможливими. Копався там досить довго, шукав, що там ще живого осталось. Але було в основному все понівечене, побите. Тенісні столи були побиті, в принципі, ще придатні, але все одно там довелося їх ремонтувати серйозно. Один тенісний стіл взагалі пропав, тут руски стояли добу. І за цю добу вони встигли його, цей стіл, забрати. Куди вони його забрали, чесно говоря, не знаю. 6 кубків побитих, ті, що знайшов у спортзалі розбитому, вдалося відкопати з-під завалин. Такі більш-менш цілі, то у мене вдома. Деякі я повручав дітям, таких кубків в школі було, точніше, було більше 20. Діти почали з'їжджатися вже в 23-му році, десь у квітні 23-го року. І вже в кінці квітня я їх зібрав на стадіоні, тут у нас невеличке таке футбольне поле. І з того часу і до цього часу ми постійно 5 разів, і навіть 6 буває на тиждень, займаємося футболом. В Первомайське я потрапив у 1985 році. Я працював у Казанківському районі, Суходільська школа, там є така. Працював там 8 років. Але ж працювати там було ні з ким. Казанківщина – це один із самих віддалених районів від Миколаєва, досить глухий район, а село взагалі було неперспективне. І дійсно, як я виїхав, через 2-3 роки там школу закрили. А сюди потрапив, тут знайомі були, приїхав, подивився, селище сподобалось дуже. Два спортзали – це те, що я любив завжди, спорт. Приїхав сюди. Але в школі не було тоді місць, не взяли мене в школу. Я працював рік на цукровому заводі, довелося працювати слюсарем. Але вже наступного року, 86-го, вже мене запросили в школу, і з того часу я працюю в цій школі. Взагалі, в школі я пропрацював 45 років, весь час у школі. Був один час із завучем в школі, це ще в Суходільській школі. А тут працював спочатку вчителем біології, потім вчителем праці, математики довелося попрацювати. Але більше мене тягнуло спортзали, так як я сам люблю і до сих пор футбол люблю, футбол, теніс, волейбол. То появилась вакансія вчителя фізкультури, я поступив у Миколаївський педінститут тут же і став працювати вчителем фізкультури. Це заняття по футболу дітей 2003 року народження. Тоді ми починали, і ці дітки вигравали район регулярно, область по ДЮСШ вигравали. Єдине, що не вдалося, шкіряний м'яч перше місце зайняти, друге посіли в області. Настільний теніс також ми на області виступали, і результати були досить непогані. Одного разу друге місце в області зайняли по настільному тенісу. По волейболу навіть перше було один раз. А третє, четверте займали ми досить часто. І мотивував їх таким чином, що ви не гірші, там, наприклад, за міську ту команду. Там, що ви починали, знаєте, як з села приїжджали діти, бояться. То. Боятись нічого. Звичайно, були такі випадки, що мотивували їх якимись солодкими призами, наприклад. Там, виграєте, отримаєте торт, наприклад. Вдавалося обігрувати міські команди і ДЮСШ-5, і ДЮСШ-3. Звичайно, можливості не наскільки в нас широкі, що як до війни ми їздили на обласні змагання і по футболу, по волейболу, по шахах, і по настільному тенісу їздили, по легкій атлетиці, по гандболу. Буквально по всьому ми приймали участь. Зараз таких можливостей немає.
На жаль, спортзала немає ні одного в громаді. Всі в громаді в нас і побиті. Тому взимку дуже напряжно. Те, що роблять росіяни, це повне варварство. Знищують школи, знищують будинки культури. Варварство і тероризм.